Модернізувати медичну реформу і забезпечити українцям високоякісне лікування на батьківщині. На цьому наполягають в партії «Опозиційна платформа за життя». Хто із кандидатів від політичної сили може це зробити? Дивіться далі. Вони зарабатують здесь. І мільйони тратять на своє здоров'я десь за границею. Їдуть за границею рожати. Із такою важливою та складною темою розпочав розмову професор і керівник пологового будинку номер 5 Михайло Макаренко. Він понад 20 років керує чи не найкращим у столиці закладом. Та зараз він не лише в статусі лікаря, бо балотується до Верховної Ради. Михайло Макаренко 28-й у списку партії «Опозиційна платформа за життя». Лікар зізнається, йде в політику, щоб утримати фахівців в країні. Приклад його досягнень – 5-й київський пологовий будинок. Тут повертають до життя дітей, у яких при народженні виникли проблеми. На сьогоднішній день стоїть питання не тільки виходити дитину, а треба ще її і качественно виходити. Якісно – це так, щоб немовля народженого на 25-му тижні вагітності виписали додому здоровим. Народжувати сюди їдуть з інших країн і навіть з інших континентів. Одна з особливостей закладу – створення майже домашнього комфорту. Однак і особлива атмосфера – не єдина відмінність цього закладу. Це один із небагатьох пологових будинків, який має власну церкву. Побудували її на кошти меценатів. І кожна ікона тут має свою історію. Проте колись ця лікарня не мала статусу найкращої, запевняють лікарі. Мені дали розподіл сюди, в цей пологовий будинок, і я тут не хотіла працювати. Коли Михайло Васильович став головним лікарем, це в 97-му році, от з цього періоду почався повна зміна цього пологового будинку. Ми не переводимо в інші лікарні учреждення. От це наше досягнення, все. І найголовніше – це кадри. Це кадри найголовніше. І велику роль зіграв тут, коли я будував це відділення, мій сподвіжник Юрій Анатолійович Бойко і Сергій Володимирович Льовочкін. Который тот остановился здесь, и тот здесь, в этих стенах, когда-то их жены, их сделали счастливыми. Професор зізнається, тепер вважає своїм обов'язком докорінно змінити медичну систему всієї країни. Адже у випадку, якщо наступний парламент не матиме професіоналів із досвідом, українці і надалі потерпатимуть від токсичних реформ. Я не брошу в практику, я вирішив уйти в політику, тому що я хочу якось допомогти врачам. Юлія Жашко, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер.